Дякую, що не перемикаєте. Це телеканал «Київ». Ми продовжуємо. Отже, департамент комунальної власності Києва прийняв рішення не підписувати ще один договір оренди з товариством з обмеженою відповідальністю культурним центром «Кінотеатр Київ». Це спричинило певну стурбованість громадськості. Втім, мер столиці Віталій Кличко, відповідаючи на запитання журналістів, пояснив, що кінотеатр «Київ» буде працювати виключно за профілем, як кінотеатр, і жодних торговельно-розважальних центрів у цьому приміщенні не буде. А всі чутки щодо Києва Віталій Кличко назвав спекуляцією зацікавлених осіб. Тож, зараз спробуємо ще раз роз'яснити ситуацію, що склалася довкола культурного осередку. Для цього до нашої студії запрошуємо Володимира Слунчака, заступника голови Київської міської державної адміністрації. Вітаємо вас. Доброго дня. Пане Володимире, дякую, що завітали. Звичайно, ситуація довкола кінотеатру «Київ» сколихнула і громадськість, мистецьку спільноту насамперед. Ну і зараз це питання вийшло на досить високий рівень. Хотілося б насамперед дізнатися, в чому ж полягає проблема і стосовно, щоб ви роз'яснили, договору оренди. Скінчилася, чому саме зараз? Прошу, будь ласка. Дякую за запрошення. Хочу повідомити, що договір з кінотеатром «Київ» закінчився дійсно 4 січня цього року. Він був підписаний ще в 99-му році на 10 років. Після його закінчення 4 січня 2009 року він був автоматично пролонгований, так як ніхто із сторін не заперечував і не надав своїх пропозицій. Так. На сьогоднішній день, згідно нового порядку передачі оренди комунальної власності, який набув чинності з 1 січня цього року, проведення такого конкурсу і підписання відповідних договорів здійснюється виключно на конкурсній основі. Угу. Багатьох турбує саме цільове призначення приміщення, кінотеатр «Київ». Як я вже зазначав, київський міський голова говорив про те, що цільового призначення кінотеатр не змінить. Але ось що буде в самому кінотеатрі? Тому що він є традиційно осередком показу і фестивалів, і європейського кіно. В ньому неодноразово показували стрічки саме українських режисерів, українського кіно. Як надалі вирішуватиметься його доля? Адже саме цільове призначення. І що саме будуть показувати? Тут надзвичайно важливо. Прошу, будь ласка. Дякую. Профіль кінотеатру не може бути змінений, оскільки сама будівля кінотеатру є пам'яткою архітектури місцевого значення. Перед підписанням потенційного договору з орендарем буде укладено охоронний договір, де буде чітко визначено, що цільове призначення вказаної в будівлі – кінотеатр, та в якому можуть проводитися культурно-мистецькі заходи. Що стосується стрічок, які будуть показані, а саме українського виробництва, як і місто також наполягає на цьому, то в умовах конкурсу, який ми спільно з Департаментом культури зараз опрацьовуємо, обов'язковою умовою буде саме проведення культурно-мистецьких заходів, які відбувалися по сей день. Ми розуміємо прекрасно, що процедура конкурсу, вона досить таки серйозна. Ви згадали ось одну з умов. Які ще насамперед умови будуть висунуті для потенційного орендаря? Насправді, умови конкурсу прописує спеціально створена комісія, так, яка складається як з чиновників, так і депутатського корпусу. Всі охочі можуть бути долучені до цього процесу, я ще раз хочу повідомити. Тобто дискусія буде відкритою? Дискусія відкрита, умови конкурсу прозорі, будуть офіційно оголошені. І на сьогоднішній день я як попереднього орендаря, так і потенційних запрошую до департаменту для того, щоб ми прописали дійсно справжні умови, демократичні умови і ті, які необхідні місту і культурній спільноті. А чи вже, можливо, є заявка від потенційних орендарів? Хто вони? Як, за якими критеріями все ж таки будете відбирати? Хочу сказати, що вже на наступний день надійшло дві заявки. Перша заявка надійшла від «Молодості» саме щодо оренди кінотеатру. І існує ще одна заявка від приватного товариства «Мультіплекс». Тобто на сьогоднішній день вже є дві заявки. Я думаю, що їх насправді буде більше. Якщо говорити про терміни проведення конкурсу, хотілося б, щоб ви окреслили ці часові рамки. Як відбуватиметься сама процедура? У нас є порядок про проведення конкурсу. Це є відкритий демократичний конкурс, переможцем якого стає юридична особа, суб'єкт господарювання, який запропонує найбільший відсоток орендної ставки. На сьогоднішній день це 4% від ринкової вартості кінотеатру. Ринкову вартість визначить незалежний експерт. Після цього департамент профільний підтвердить, що це дійсно ринкова ціна, і розпочнеться вже конкурс. Орієнтовні сроки – місяць-півтора, як було і заявлено. Я думаю, можливо, навіть швидше це все зробимо. Ну, і як говорити, якщо ми говоримо про культурний осередок, то не можемо не згадати, звичайно, про творчий колектив. По-перше, чи були претензії до попередніх орендарів, до цього творчого колективу? І чи взагалі вони зможуть долучитися до умов конкурсу?
Наскільки мені відомо, претензій не було. Я на нашому першому брифінгу, коли почалася ця історія, запропонував саме попередньому орендарю долучитися до написання умов конкурсу і запропонував їм особисто брати участь в цьому конкурсі. Тобто вони, але наразі офіційної відповіді, ну, з огляду на те, що ви сказали, що два учасники потенційних вже є, поки що від попередніх орендарів не надійшло офіційної заявки на проведення, точніше, на участь у конкурсі. Поки що від них ще не надходила така заявка. Що стосується, власне, грошей, тут постає досить логічно грошове питання, тому що вартість оренди, тим паче, знакового місця для столиці і, можна сказати, загалом для України, теж ціна питання тут постала досить серйозна. Є різні думки, їх можна почитати і в соціальних мережах, тому що розгорілися і палкі дискусії. Стосовно цінового питання, це буде вирішуватися вже на умові, так би мовити, під час конкурсу, на умові торгів, чи яким чином буде, від чого буде залежати саме ціна оренди і за якими зараз цифрами, до речі, офіційними можна оперувати? Я хочу сказати, що офіційних цифр ми зараз називати не можемо вартості. Відповідно до вимог закону про оцінку майна, відповідний експерт має її визначити. А що стосується умов конкурсу, то учасники, які заявлять бажання брати в ній участь, будуть як відкритому демократичному конкурсу на відкритих торгах торгуватися за вказане приміщення. Я чому згадав за цифри? Тому що тут і можна і до журналістської спільноти брати і звернутися, тому що теж... Починають на різних сайтах, на різних інформаційних ресурсах вже повідомляти певні якісь цифри. Ось хотів би навіть зачитати так, що директор мережі столичних комунальних кінотеатрів «Київкінофільм» Денис Хомич в інтерв'ю Главреду зазначив, що вартість 700 тисяч гривень є не те, що високою, а навпаки заниженою. Тобто ось вже з'являються певні цифри. Я хочу сказати, що ні я, ні Дмитро Хомич не можу зараз назвати цю цифру, оскільки, я ще раз повторюсь, відбувається вивчення ринку, попит спочатку пропозиції, і потім тільки експерт надає експертний висновок, а департамент комунальної власності надає рецензію щодо дійсності вказаних сум, які зазначаються. На сьогоднішній день ніхто не може сказати цю суму. Наскільки реально, що кінотеатр «Київ» стане одним з кінотеатрів комунальної власності, ну і, власне, може увійти до комунального відповідного підприємства? Чи наразі про це мова не йде? Кінотеатр «Київ» є, буде і залишається в комунальній власності. Це є пам'ятка міста, історія міста. І вибувати з комунальної власності він точно не буде. Це я вам гарантую. Ну і теж, чому запитую? Тому що багато хто починає, знову ж таки, ну даруйте за таке грубе формулювання, розганяти зраду. Мовляв, ось кінотеатр «Київ» має належати Києву, буцімто десь якась передача. І знову ж таки починають палкі дискусії про зраду. Тут, щоб просто, чому і запитуємо такі конкретні запитання, щоб розставити всі крапки над «і», ну і відповідно бувши інформаційний бекграунд для наших глядачів. Хочу вам сказати, що кінотеатр «Київ» належить територіальній громаді міста Києва і буде завжди належати. Панове, ну дозвольте, якщо ми вже говоримо про кінотеатри, ну я не можу, наприклад, не запитати, чи, по-перше, ви полюбляєте ходити до кінотеатрів? Якщо так, то які фільми, фільмам, яким надаєте перевагу? Дякую. Звичайно, я разом з своєю родиною відвідую кінотеатри. Улюблений жанр – це історичні фільми. Якщо казати про українські фільми, останні, які справили на мене враження, то це «Кіборги», звісно ж, і фільм «Червоний». Хочу сказати, що також дуже часто своїми дітьми відвідую мультиплікаційні стрічки. Тобто, знаєте, і репертуар мультиків так само дуже добре, я впевнена. Українське кіно розвивається. Не так давно я був на презентації фільму «Таємні щоденники Семена Петлюри». Якщо ви теж згадали про історичний контекст, то зовсім незабаром будемо дивитися фільм «Крути». Так що я сподіваюся, що його і принагідно зможуть побачити глядачі ще й кінотеатру «Київ». Обов'язково. Хочу сказати, що планую сходити також на фільм «Марія, королева Шотландії», так як полюбляю саме історичний жанр. Є у нас телефонний дзвінок, давайте послухаємо глядача. Добрий день, прошу, будь ласка, ви в прямому ефірі, ваше запитання. Добрий день, скажіть, будь ласка, чи можна розраховувати, що в кінотеатрі «Київ» будуть якісь особливі покази, якісь прем'єри, ретроспектива та ж сама, там тиждень французького, англійського, німецького кіно?
Почули вас, дякуємо вам за запитання. Ну, власне, ось ми на початку нашої розмови згадували, що кінотеатр «Київ» якраз був осередком тижнів європейського кіно. І, звичайно, якщо, можливо, навіть він не збирав величезну аудиторію такого масового глядача, то для і фахівців, і для поціновувачів такого жанру, так, такого метру, до речі, там і були повнометражні фільми, і короткометражні, це був дійсно ось цей осередок. Це залишатиметься? Прошу, будь ласка. Я хочу сказати, що конкурсна комісія, і ми звернулися до департаменту профільного культури, щоб вона надала пропозиції, які саме жанри будуть, які жанри, які культурно-мистецькі заходи мають проходити. І ми обов'язково після надходження таких пропозицій не від тільки департаменту, а від культурної спільноти, маємо прописати їх в умовах цього договору, і майбутній орендар має їх обов'язковому порядку виконувати. Стосовно договору і певних змін безпосередньо в самому приміщенні кінотеатру, адже досить часто після підписання, я не маю на увазі кінотеатру «Київ», після підписання договору орендар вже певною мірою, ну, звичайно, є певні пункти, але намагається щось додати, щось змінити, і не завжди це йде на користь безпосередньо тому чи іншому приміщенні. А якщо ми говоримо про приміщення кінотеатру «Київ», яке є і архітектурною пам'яткою, наскільки будуть жорстко прописані певні зміни, як і зовнішні, так і внутрішні? Зовнішні зміни, я думаю, ми не маємо їх права чіпати, оскільки це є пам'ятка архітектури, кияни до нього привикли. І, на мій погляд, зовні кінотеатр виглядає в прекрасному стані. Що стосується внутрішнього стану, то, на мій погляд, обов'язково однією з умов договору має бути приписано і буде приписано проведення за рахунок орендаря ремонтних робіт, покращення матеріальної бази. І саме те, що ми надіємося побачити справжній кінотеатрки. Знову ж таки, згадаю про суму і вартість оренди, тому що це теж важливий момент. Попри те, що зараз недоречно говорити, і ще раз ми наголосимо, що не варто зараз спекулювати жодними цифрами і сумами, але в залежності від наскільки ця сума буде високою, це, власне, ці кошти будуть спрямовані насамперед в міський бюджет і вони поповнять насамперед скарбницю столиці. Чи не так? Подальше ось використання цих коштів. Наскільки важливим буде для міського бюджету вартість оренди? Хочу вам сказати, що особливо моя позиція, позиція влади, що майно територіальної громади має працювати на територіальної громади, проносити кошти. Саме від цих надходжень хочу сказати, що розвивається як соціальна сфера, так і інженерно-транспортна інфраструктура, і місто має ефективно, демократично і прозоро використовувати своє майно для територіальної громади. Будемо підбивати, у нас залишається дуже мало часу, щоб ще раз розставити такі акценти і маркери. Тобто кінотеатр «Київ» залишається в комунальній власності, незалежно від того, хто буде орендарем. І, до речі, щодо часу оренди, ще невідомо, наскільки буде, власне, термін оренди виписаний? На мою думку, це має бути термін оренди близько 10 років, для того, щоб поліпшити матеріально-технічний стан самого приміщення. Що стосується долі кінотеатру, як ви вже сказали, я вам хочу ще раз запевнити, кінотеатр «Київ» був, є і залишається власністю громади міста. Ну все, я думаю, що киян ми точно заспокоїли. Щодо оренди хочу уточнити, з правом пролонгації, чи зараз ще зарано говорити про такі деталі? Зарано говорити, кожен договір, який закінчується, вже місто самостійно визначає його подальшу долю. Ну що ж, і на сам кінець знову ж таки нагадаємо, що кінотеатр «Київ» залишається в комунальній власності. Багато просто розголосу пішло довкола цього запитання, і інколи треба, погодьтеся, наголосити на певних речах. Ще раз, щоб заспокоїти киян і окреслити ситуацію, яка буде відбуватися довкола кінотеатру «Київ» найближчим часом. Прошу, будь ласка. Найближчим часом місто вибрало найдемократичніший процес проведення відкритого прозорого конкурсу щодо права оренди. Користуючись нагодою, дякуючи вам, запрошую всіх бажаючих прийняти участь в конкурсі, а також слідкувати за умовами його. І саме подальша доля кінотеатру буде відкрита, прозора. І ми будемо, я впевнений, разом з вами ходити на прем'єри, особливо прем'єри українського виробництва фільмів. Всіх запрошую. І на сам кінець, щодо можливості громадськості долучитися, це може зробити будь-який киянин. Чи це потрібно, щоб була заявка, можливо, від певної громадської організації? Як офіційно це оформити, аби дійсно потрапити, або ж на відповідні слухання, або ж якщо це буде конкурс, наскільки він буде відкритим і які будуть його умови, щоб можна було, щоб це було прозоро? Звичайно, засоби масової інформації тут від їхнього прицілу нікуди не подітися, але долучитися всім небайдуже.
Хочу сказати, що будь-який член територіальної громади, громадянин України, може надати свої пропозиції вже сьогодні до департаменту комунальної власності, так само, як і культурна спільнота, яку я вже, напевне, цілу неділю запрошую долучатися до цього процесу. Умови конкурсу будуть відкриті, сам процес, впевнений, буде відбуватися в приміщенні, де засоби масової інформації, можливо, це буде будівля Київської міської державної адміністрації, відкритий демократичний конкурс, відкриті учасники, і весь процес, який відбувається з Києва, ви сьогодні бачите, він є надзвичайно демократичний і для всіх відкритий. Зрозуміло, будемо вам дякувати. Дякую за ваші роз'яснення, відповіді. Ми нагадаємо, що Володимир Слончак, заступник голови Київської міської державної адміністрації, був гостем нашої студії у цій порі. Ну а далі мова піде про таке. Отже, за лічені хвилини з'ясуємо, яка наразі ситуація на ринку нерухомості. Чи варто продавати або ж купувати житло? Які форми купівлі житла нині популярні? Які існують пастки? І що варто знати, аби не залишитися без грошей і даху над головою? Ну що ж, про все це вже за лічені хвилини. Залишайтеся з телеканалом «Київ».